Вітаю всіх, хто приєднався. Вітаю всіх, хто з нами сьогодні буде онлайн слухати. Також вітаю всіх, хто буде дивитись це в записі. Сьогодні у нас прекрасні неймовірні гості Марія та Надія Возні. Це сестри, інфлюєнсерки, блогерки, які е, ведуть активно соціальні мережі і ведуть обізнаність про рідкісні захворювання, не просто розповідаючи якісь загальні факти, а на власному житті показуючи, що реально, попри такі складні труднощі і серйозний діагноз, е, триматись і розвиватись, і будувати своє життя, свою кар'єру, навчатись, ділитись і також своєю енергією і заряджати інших, попри взагалі те, що відбувається і у світі, і е, як вони почуваються. Тому я хочу сьогодні більше попитати дівчат, як взагалі це все вдається, звідки йде ця енергія, мотивація і натхнення. Тож вітаю вас. Поділіться, будь ласка, трошки от про себе, що хочете взагалі. Це такі перші слова, а далі вже перейдемо до питань. Пишіть в чаті, хто онлайн, пишіть ваші питання. Ми будемо їх зачитувати, і потім також буде можливість і вголос також питати. От, Добре. передаю вам Привіт слово. всім. Да, дякую, дякую велике. Привіт всім. Дякую, що запросили. І я дякую тобі за те, що ти так представив нас. Не знаю, ми намагаємося, я не можу себе поки блогером назвати. Маша, напевно, також. Хоча в неї був TikTok дуже крутий, по мільйони переглядів вона збирала, але зараз так. Знаєш, я б, напевно, як вступне щось хотіла сказати, що да, не дивлячись на рідкісне захворювання, все одно буває типу важко. Без цього ніяк. І без оцього саме прийняття тих днів або тих моментів, коли може бути не так, як зазвичай, а набагато важче, і цей період може затягнутися на неймовірну кількість місяців або навіть там рік, от як у Маші колись було на початку війни, коли ми тільки приїхали в Чехію. Мені здається, на мій погляд, дуже важливо вміти приймати ще отакі стани, бути вразливим і не боятися у цій вразливості знаходити теж свою якусь силу, тому що саме в таких станах ти можеш деякий час починати думати, що все життя воно просто погане і так далі. Але насправді велика сила в тому, щоб зізнатися собі, що ми не машини, ми не роботи. Ми можемо мати погані дні, і вони нам даються для того, щоб цінувати ті дні, в яких ми більш яскравіші, більш життєві, більш насичені якось енергією, життям і так далі. Ну, це мені так якось відкликається, і напевно те, що мене тримає по життю. Здебільшого, бо насправді не завжди так було. Я не завжди могла в погані якісь свої стани або загострення навчитися приймати ці стани. Я не знаю, як у Маші, але мені здається, в неї десь приблизно так само. Ну, в принципі, да, да. Е, Блін, я навіть не знаю, що додати, але в мене просто трошки інша історія, напевно. Я почала нормально слышно, Мгм. да? Да? Да, все Хорошо. добре. Я просто починала вести блог з однією метою, потім в процесі з'явились інші, вже пішли інші теми. І зараз, напевно, коли в мене був півроку тому найважчий період в моєму житті, хоча я його і не транслювала, але я зрозуміла, що напевно було треба про це теж розповідати і про це казати, тому що
я сама в цей період потребувала якоїсь типу мотивації, і не просто якоїсь просто там гарної картинки, інстаграмної, бла бла бла, а от саме якоїсь конкретної мотивації від інших людей з подібними історіями. І я, на жаль, не знайшла їх на україномовному на україномовному Інстаграмі, Тіктоці, да, але типу в цьому плані мені допомогли знайти цю мотивацію, якось почати виходити з цього апатичного стану. Іноземні блогери, які теж ділилися своїм досвідом з Америки, з Британії, з Іспанії. Да, тому я вважаю, що дійсно таким досвідом дуже важливо ділитися. Да, я погоджуюсь. Навіть якщо немає багато енергії, не обов'язково просто там штампувати величезну кількість контенту, але все одно про це варто говорити, тому що комусь ваш контент завжди може допомогти. Да, і це буде необхідною тією підтримкою, яку не можуть, наприклад, вам дати там, не знаю, ваша сім'я, близькі, але ви щось завжди віднайдете для себе у інших. І дійсно, типу, мені здається, у нас дійсно дуже мало контенту в Україні про людей з різними захворюваннями, які, не дивлячись на це, вміють жити. Вони ходять кудись, вони читають, вони мають друзів, вони організовують якісь круті зустрічі, вони підтримують таких же самих людей, вони мають якісь там, не знаю, організаційні здібності і захищають права. Ну, тобто, дуже, типу, такими людьми дійсно хочеться надихатися, і от мені інколи самі не вистачає, типу, у нас тут на українському типу просторі такого контенту, а ще більше, мені здається, відношення типу людей до сприйняття. Можливо, з війною це трішки змінюється, на мій погляд, але ще так дуже повільно. І навіть на своєму якомусь, знаєш, прикладі я можу сказати, що коли я там знімаю якісь відео UGC, типу, знаєш, і відмічаю якісь бренди українські, бо в мене здебільшого, типу, я б хотіла розвивати свій блог саме, типу, як ще і UGC контент креатор, Можна і трошки ремарку для тих, хто не в танку, що е, UGC означає? Ті, хто не знає, що таке UGC, це User Generation Content, коли людина, наприклад, от як я, да, я там зараз типу купую якийсь одяг, я його показую, як я його використовую в реальному житті. І типу, у українських брендів одягу, косметики і так далі, це ну, популярна типу штука, і люди на цьому можуть заробляти гроші. І от коли я відмічаю деякі бренди, я бачу, що вони ніяк не реагують, тому що їх відлякує, наприклад, типу, що там десь вони побачили червону шкіру, або там запалення якесь, або слуховий мені апарат. Типу, не всі люди готові сприймати, а бренди транслювати цю інклюзивність наразі на українському ринку. Ну, от Да. мені так здається. Я погоджуюсь, дуже є таке, що ще от саме такі мас-медіа і ті, хто давно знаходяться в цьому бізнесі продажу, реклами, що вони ще живуть такими застарілими стереотипами, що все має бути супер, мега ідеально, бездоганно і за якимись старими шаблонами, і ще не готові, хоча давно вже світ змінюється, і ну, якщо дивитися Європі, то там дуже значно різноманітніші реклами і бренди навпаки тільки більше просуваються, коли запрошують таких моделей. Я погоджуюся ще з думкою, що не варто боятись своєї вразливості, тому що дуже часто нам хочеться навпаки відмежуватися від своїх недоліків, своїх захворювань і навпаки старатись бути якимось стандартним, нормальним і Да. зрівнятись з іншими, хоча насправді так і є, що наші недоліки це наша сила, наша перевага, і ми коли цим ділимось, розповідаємо, через що проходимо, реально це може допомогти іншим, і це дуже круто, коли
такі як ви, там також знаю, Іванка ділиться, розповідає, от хто зараз онлайн. Ірина теж через малювання теж ділиться своїм життєвим досвідом. Це реально надихає і це реально мотивує і не здаватись самому. І також десь поспілкуватися, поділитися своїми якимись переживаннями, і ти вже легше проходиш через це. Ти, ну, от саме головне, з чим стикаєшся, коли маєш рідкісне захворювання, ти на початку життя думаєш, що ти такий один. І що взагалі не існує нікого іншого, і що там і не зрозуміло, що з лікуваннями, не зрозуміло взагалі, як бути, а насправді це не так. Є навіть якщо там бувають такі випадки, що у тебе перше таке рідкісне захворювання взагалі в світі, все одно є люди з іншими рідкісними захворюваннями, які проходять схожі етапи в житті і вже можуть поділитись, порадити щось тобі, і ти легше можеш це все пройти, отримуючи від них поради. От, я хочу вас запитати, якщо можна, коротко, так, без сильного поглиблення в медицину, розповісти, як саме на вас впливає рідкісне захворювання, польозний епідермоліз, як ви в житті з ним пліч-опліч боретесь, ну, з цим захворюванням боретесь, і через які труднощі доводиться стикатись, і все одно вести таке активне життя, і працювати, і шукати себе, і шукати натхнення і мотивацію. Ну, якщо можна, будь ласка. Насправді вплив вона має значний, тому що це частина тебе, і ти від цього нікуди не подінешся. В школі я пам'ятаю, якийсь, якщо дитячий період брати, шкільний, це завжди, типу, ти стикався з якимось нерозумінням, неприйняттям тебе. Типу, я пам'ятаю, як зі мною не хотіли там за партою сидіти, або за руку брати, або, типу, там це постійно, ще тоді мепілексів, коли я росла, бо мені вже 30, ще тоді мепілексів не було, і ніхто не знав, що це таке. І мама мені робила такі бінтики, в бінтик вкладала ваточку і, типу, наносила мазь, і вже оце так мене перебинтовувало. А воно все просочувалось, це через одяг воно було видно. Реально, типу, інколи навіть батьки, типу, я пам'ятаю по шкільному часу, типу, вони казали, типу, своїм дітям, що ой, ти з цією дівчинкою обережно. Ну, коротше. Тема булінгу, вона присутня насправді і досі. В більш дорослому віці це проявляється. Наприклад, в моєму випадку, я не побоюсь в цьому зізнатися, це в стосунках типу з чоловіками. Тому що, ну, типу, мені 30, я типу хочу там свою сім'ю, типу, я активно шукаю стосунки, коли я не в стосунках. І навіть в дорослому віці я стикалася з нерозумінням, типу, і неприйняттям мене як типу дівчини, як жінки через моє захворювання. Чи вражає це, типу, мене там внутрішньо десь? Звісно, це дуже боляче і це дуже неприємно, коли тебе не обирають, коли тебе не приймають. І інколи люди навіть не вміють, от що я теж помітила, типу, що в нас в культурі відсутня інколи нормальна комунікація в плані того, що типу людина не пояснює, чому так, да, там вона перестає з тобою спілкуватися, вона просто тікає мовчки, зазвичай ще блокуючи десь всюди, типу, щоб просто більше типу не стикатися. І це, типу, ну тобто я в терапії, типу, я ходжу до психолога, і ми це все обговорюємо, тому що без цього, ну, я б, напевно, ментально вже б десь поїхала кукухою. Це от така, типу, проблема в дорослому віці. В плані, типу, того, як це на шкірі проявляється, різні бувають стани, бувають різні якісь випадки. В мене це слуховий, ну, типу, слух. І з возрастом це, типу, ситуація погіршується. Тож я на лівому вусі слуховий апарат ношу вже років 7, мені здається. І от зараз я займаюся питанням встановлення на правий слух, на правий типу вухо, тому що теж погіршується, і я майже не чую. Маша мені завжди кричить «Надя!». Бо якщо я вдома, я приходжу, зазвичай знімаю слуховий апарат, бо за день типу втомлююся, і мені треба прям голосно кричати.
Бувають стани, типу, коли є звуження стравоходу. От Маші останній раз було на початку війни якраз. Ну так, як в 22-му. Да. Це самий, напевно, найважчий типу період, коли це стається, бо ти не функціональний, ти не можеш нічого робити, ходити, ти просто лежиш вдома, ти не можеш їсти, ти не можеш нормально, не знаю, там в туалет ходити, спати і так далі. І в дорослому житті, от, знаєш, типу, я теж аналізувала, коли в мене сталося це 2 роки назад, звуження стравоходу, що як бути важко людиною з інвалідністю, коли ти вже дорослий. Коли в тебе, ну, це в нашому випадку, я маю на увазі, у нас нема там сім'ї, тому що тато у нас в окупації живе, мама складні в нас стосунки. І ми можемо спиратися тільки одна на одну, і, типу, знаєш, коли ти дорослий, ти про себе по факту піклуєшся сам, тому що ти маєш ходити на роботу, заробляти гроші, щоб заплатити за їжу і за житло. І це дуже важко, коли з тобою щось трапляється в плані типу загострень, тому що ти випадаєш із життя і все. І по факту, типу, якщо в тебе немає якоїсь опори, ти просто не знаю, скатуєшся до якогось нульового рівня, а то і мінус, і потім викарабкуєшся. Е, Так, Для це типу. мене це взагалі шок. Ну, як я не розумію, але те, що ви живете самостійно, тобто окремо від батьків, тобто здебільшого люди з рідкісними захворюваннями потребують допомоги батьків там робити буденні ці процедури, справи. А ви самостійно і працюєте, і живете самостійно. Це взагалі просто вибух мозку. Наскільки Так, вам це вдається, як ви тримаєтесь, це реально дуже-дуже сильно. Дякую. Це, напевно, і наша найбільша і перевага, і недолік в той же самий час. Тому що ми знаємо, що ми не можемо ні на кого покластися, окрім себе. Тобто, в нас є тільки я у Маші, Маша у мене. І ми, типу, один у одного, і все. І тобто, ти мусиш, типу, обирати свій якийсь стан, піклуватися про себе кожного дня і робити все для того, щоб стан не погіршувався і предприймати якісь дії, бо ти знаєш, що коли це стається, типу, то це важко, типу, в цьому варитися. Да. Ну, і це ще дуже нагадує постійно якийсь марафон тривожності, тому що ти маєш продумувати наперед якийсь план свого життя. Наприклад, якщо з тобою щось станеться, якщо ти там захворієш, або щось піде не так, або я там не знаю, наприклад, якось різко погіршиться стан, і ти маєш, наприклад, наперед продумати запасний план там з роботою, з фінансами, з харчуванням, з чим завгодно. Типу. І це постійно в моральному плані це дуже-дуже важко. Мені здається, що от у нас зараз такий період, коли ми обидві постійно думаємо про свою роботу, типу, як нам її змінити, як нам її більше заробляти, як нам типу, покращити свій рівень життя. І це дуже, типу, виснажує, да, і це ще й додатково впливає на стан здоров'я, тому що, типу, всю свою енергію ти витрачаєш просто на роботі, і в тебе вже не залишається сили ні на що. Але да, типу, мені здається, що це був наш вибір з досить такого раннього віку, тому що Надя вступила в університет, і вона поїхала, і в мене було таке ж саме бажання років з 15, і тому в 18 я вступила в університет і теж поїхала, і тому що я не хотіла жити типу з батьками, я не хотіла залишатися в Маріуполі з мамою. І напевно, не знаю. Іноді мені здається, що це було і правильне рішення, але іноді мені здається, що можливо було б краще подовше пожити, наприклад, з батьками і не починати доросле життя так рано, тому що Надя, ми обидві типу забезпечуємо себе з 17, з 17-18.
І це постійна гонка за грошима, плюс ти ще маєш слідкувати за своїм здоров'ям, не перевиснажувати себе, не давити на себе, постійно там доглядати за собою, і це насправді дуже. Ой, вибачаюся. І це насправді досить так тисне на тебе в дорослому віці. І я, напевно, типу, я цього хотіла, але коли я була підлітком, чесно, я до цього не була готова. І, типу, навіть зараз я іноді думаю про те, що дорослим бути дуже важко. Особливо дорослим з інвалідністю бути дуже-дуже важко. Ну, це справді дуже сміливий такий крок, але я гадаю, це також вам видає перевагу. От я якраз теж хочу зачитати коментар вголос про вас. Дівчатка, дякую вам за сміливість бути відкритими. Завдяки вам я наважилася вести активніше свої соцмережі. Дякую, що першими показали, що можна жити відкрито. Якби не ви, я б досі мовчала. Ви моє натхнення. Це Ірина Загорник. Іра, дякуємо тобі. Ми теж типу дивимося тебе часто в Прямих TikTok, ефірах ми теж надихаємось. Ти Ми велика навіть це молодець. обговорювали, знаєш, що ми боїмося вести прямі Да. ефіри, нам страшно. Але ми бачимо ефіри Іри, і ми такі думаємо, Круто. клас. Так, там треба і чат читати, і якось бажано, щоб була якась людина, яка буде модерувати, щоб було дуже багато різних людей, і треба підтримувати ось цю атмосферу, щоб не було всяких непотрібних залітух. От, і от якраз від Ірини ще от питання, як справлятися з хейтом в соцмережах? Ну, Важке питання. Але Моя як- тема. Насправді, напевно, на мене хейт не так сильно впливав, коли я активно вела свою сторінку в TikTok, в Instagram саме на українській мові. Тому що в мене був дуже сильний булінг в школі, і я вже була просто підготовлена до цього. Я розуміла, що хейт він просто буде. Це очевидно. І насправді, чим більше твої відео набирають переглядів, чим більше ти стаєш відносно популярним, тим більше буде з'являтися людей, яким буде постійно щось не так. Їм буде постійно, вони будуть бажати тобі смерті, вони будуть звинувачувати твоїх батьків в тому, що вони народили таку дитину. Вони будуть забороняти тобі, я не знаю, дихати, чихати і взагалі жити своє життя. Але проблема в тому, що проблема не в самих нас, а в цих людях. Тому що вони бачать те, що їх тригерить. Вони просто не можуть собі дозволити те, що, наприклад, змогли дозволити ми там відкрито розповісти про свою проблему. Вони вважають, що, наприклад, багато людей вважають, що отак відкрито говорити на всю країну в соцмережах про якесь там захворювання – це слабкість, це ниттєо, там, не знаю, пошуки якоїсь потреби в якійсь увазі і бла-бла-бла. Але скоріше за всього, це те, чого вони хочуть, але бояться, наприклад, про щось розповісти, щось показати, дозволити собі якусь там слабкість. І тому замість того, щоб, наприклад, зайнятися своїм життям, люди йдуть писати в коментарі іншим людям якусь неадекватну думку, про яку навіть не питали. І про це просто, не знаю, це не просто, це дійсно важко. І, наприклад, в моєму випадку теж хейт дуже повпливав все одно на те, що я перестала вести блог в якийсь період після того, як мені видалили мою сторінку. Я зрозуміла, що треба трошки поменше транслювати в плані, типу, шкіру відкриту, тому що через це я отримала дуже багато хейту і дуже багато погроз навіть. Але все одно просто продовжувати розуміти свою мету, розуміти своє бажання, для чого ви це робите в першу чергу для себе, чому ви ведете блог в першу чергу саме для себе, і просто продовжувати це, блокувати тих людей, які вам пишуть якісь говно.
Типу, як кнопка заблокувати, якщо вони не можуть цього зробити, ви можете зробити це першими. Все. І чим більше популярності, тим більше коментарів. І буває, що там буде сотня позитивних, схвальних коментарів, але потім якось око так вичіпляє один негативний, і ти його читаєш, і все одно от за нього чіпляєшся, і вже ось цей один тебе може вибити з колії, і якось його ніби треба було б проігнорувати, там якийсь абсолютно неадекватний коментар, але все одно на ньому зациклюєшся і думаєш, ну як же Але так? просто насправді подобатись всім неможливо. Як в житті, так і в соціальних мережах ти не можеш бути там, не знаю, супер якоюсь там лапочкою людиною, кому ти будеш подобатись, все одно у тебе будуть хейтери. Навіть там, наприклад, я бачила зараз в Threads виставляють Монатіка за те, що він просто набрав вагу, і люди його за це дуже сильно оскорбляють. Хейтять, Да, хейтять. Ну, це дивно, типу, людина, там, не знаю, йому не 20 років, в нього там свої свої якісь якісь особливості проблеми, можуть да, бути. можуть бути. Ну, набрав вагу, ну, хорошо, співає він нормально, нормально, все. Типу, і ну, це Монатік, ну, уявіть собі, там, він реально, у нього величезна кар'єра, у нього класні пісні, у нього прям ну, мощні дуже пісні, і люди його просто там ненавидять за те, що він набрав вагу. А Да, тут хочу. ось якась там людинка починає розповідати про своє захворювання, і, звісно, ну, типу, може з'явитися якийсь хейт, це треба просто розуміти на початку свого шляху і намагатись закривати на це очі, в першу чергу, для свого ж психічного Да. здоров'я. А я б ще додала, що, ну, от що для себе я зрозуміла, що, наприклад, я зараз більш активна в Інстаграмі, типу в Тіктоці якось менше. І чому я це роблю? Да? По-перше, мені це подобається, а по-друге, типу, те, з яким ти підходом це робиш. Коли ти несеш, типу, тут всередині собі, типу, щось щире, і ти хочеш проявлятися виключно з добрих намірів для того, щоб, не знаю, просто, типу, ну, типу, комусь сподобається твоє відео, і хтось візьме і надихнеться і зробить теж щось подібне. Просто підтримати людину, просто показати. Просто, типу, ти зняв відео і виклав, тому що в тебе такий був настрій, щоб поділитися їм від душі. І от твій стан, він важливіший за те, що будуть писати люди, навіть якщо це будуть незадоволені коментарі, але те, з яким ти душевним станом це робиш, набагато має бути для тебе більшою перевагою і більшою цінністю, ніж те, що напишуть ті диванні критики. Це по-перше. А по-друге, я б додала, що це виключно наше життя, це ваше життя. Ви що хочете в своїх соцмережах, ви то й публікуйте. Подобаєтесь ви людям, не подобаєтесь, послали їх мислено десь там на 3 букви, і все, і продовжуєте робити далі свою справу, тому що це вас надихає, або вам це подобається робити. Ви для чогось це викладаєте. І плюс соцмережі придумали взагалі з якою метою, щоб люди ділилися своїм життям. То що, типу, нам тепер не ділитися, тому що ми комусь не подобаємося? Ні. Ми коли починали вести, і прямо у Маші активно, наприклад, заходили, набирали перегляди, боже, це нам стільки людей написало з нашим захворюванням, з больозним епідермолізом, просто хто не знав навіть про існування, що існують такі ж самі люди, або взагалі про дебру, просто, типу, є ж різні форми, да, і більше писали люди, у яких, типу, проста форма. І вони через це не часто, да, там, знаєш, зверталися. Маша з однією дівчинкою взагалі бачилася в Німеччині, їздила в гості. Я в Київ, коли приїжджала минулого року, минулої зими у відрядження, з 2 бачилися. Один хлопчик, і він, типу, тільки через мій блог знайшов мене, написав, сказав, а в мене теж больозний епідермоліз. І каже, а типу, в яку мені лікарню сходить? І я йому дала контакти, типу, кабінету больозного епідермолізу, і от 2 роки він уже там з ними щось якби консультується, типу, там ходить. Інша дівчинка так само, типу, ну тобто, розумієш, це те, що от соцмережі дають можливість поширювати корисну інформацію для людей і знаходити щось, що, типу, в нас
Але в цих людях вони щось, типу, можуть дізнатися про себе, типу, в нашому якомусь там стилі життя, в наших відео і так далі. Тому мені здається, тут просто, типу, підхід потрібен і фокус потрібен на тому, що з якою ціллю ти це робиш і з яким посилом ти це робиш. Я погоджуюсь, тому що от, як основна публіка, основна маса людей, які от адекватні, якщо ми відкинемо там неадекватних хейтерів, то вони відчувають цю відкритість, вони відчувають, коли ти щось робиш чесно, щиро, і це знаходить відгук, і навпаки тільки притягує таких самих ще людей, і вони щось і коментують, і пишуть, і йдуть на зв'язок, і це реально дуже круто. І я ще от хочу зачитати коментарі, теж таке питання. А мене ще часто насторожує думка про те, що скажуть знайомі люди. Теж замислювалася над тим, щоб трохи знімати відео, але саме це зупиняє. От що ви можете сказати про реакцію друзів, знайомих? Чи були такі випадки, коли е, припиняли бути друзями через якісь реакції, або навпаки отримували підтримку і ще більше нових друзів. От що ви скажете про свій досвід? Да. Ну, взагалі, коли я починала 3 роки тому назад вести блог, у мене була дуже сильна підтримка від моїх друзів. У мене подружка, з якою я навчалася в університеті, вона потім приїхала теж до Німеччини, і вона тоді працювала на якомусь там заводі в Німеччині, і весь завод, її, типу, всі німці, поляки, які там працювали, весь завод знав про мій блог, і вони всі його дивилися, не розуміючи нічого, але вона всіх просила, щоб вони всі підписувалися і дивилися. І насправді всі мої друзі саме з університету, тому що зі школи я мало з ким спілкуюся, але з університету в мене є багато друзів, і вони всі дійсно мене дуже підтримували, і тут вже в Празі ті люди. Але у нас є один найбільший хейтер, і це наша мама. Вона Ну, дуже любить всі відео, які ми викладаємо, вона їх дуже засуджує, їх все не так, і все не то. І на початку мені було дуже важко, тому що мені хотілося якоїсь підтримки от саме від неї. Типу, ну це ж мама, вона ж має сказати, що Боже, яка в мене доця молодець, які в мене там класні дівчата, а вона кожне відео, вона його дуже критикувала і постійно було щось не так. В результаті я просто заблокувала її у всіх соцмережах, щоб вона їх не бачила. Вона спочатку дуже сильно ображалася, але мені було так набагато легше, тому що, наприклад, мені пишуть там, я не знаю, 100 людей мені пишуть, в мене багато реакцій, що вау, супер, типу, ви для мене там, я не знаю, така підтримка, бо я там почала приймати свій псоріаз чи ще якусь іншу там проблему з шкірою, чи просто навіть там якесь інше своє захворювання. І тут, типу, на противагу цим 100 людям каже моя мама, ну, щось не дуже, типу, видали це. І звісно, типу, Якась там не така. і, звісно, я послухаю, типу, цих 100 людей, які ще до мене підійдуть на вулиці і в захваті просто від того, що вони мене побачили вживу, а не в телефоні, ніж, типу, я послухаю там мам, яка чимось незадоволена. І, звісно, в мене навіть була ситуація, я спілкувалася з одним хлопцем, типу, я йому подобалась, але коли я почала вести блог, він мені чесно написав, що він не зацікавлений в такому типу контенті, що я супер, я молодець, але типу йому це не дуже цікаво, йому це не дуже приємно, і він відписався. Я йому сказала: ну, хорошо, дякую за чесність, пока. Все. Більше ми не спілкувались. Це було трошки так. Типу, я рада, що він просто про це чесно написав, а не просто, типу, відписався, заблокував мене, але все одно, ну, на перших етапах це було дуже так важко. А потім вже, коли, звісно, в мене почався дуже активний ріст аудиторії, то мені було вже все одно на людей, які там знайомі, що мені кажуть, що типу щось не так, тому що мені було цікавіше дивитись на те, як у мене дуже активно зростає блог, ростуть підписники, перегляди і з'являються якісь там цікавіші події в моєму житті, ніж якийсь там хейтер з мого там, не знаю, минулого життя. Якось так.
А я ще додам, що насправді наше захворювання, це ми, до речі, нещодавно щось обговорювали теж, типу, в темі там стосунків і так далі. І от виключно для мене моє захворювання класний фільтр, щоб відсіювати інших людей, яким зі мною не по путі. Тому соцмережі це так само. Якщо ви даєте там або знімаєте типу свою інсту, одразу проявиться типу людина і її відношення до вас. І тут вона чи вас підтримає, ваші починання, чи типу вона вам буде там, не знаю, заздрити або шукати щось нереалізоване, типу, в собі і проєктувати це на вас і бути теж незадоволеною. Але, типу, це класний початок для того, щоб відфільтрувати всіх, і навіть не дивлячись на те, що родичі. Знаєте, яка в мене в дитинстві була історія? У нас є дядя, це мамин брат рідний. І ми жили в маленькому селищі в Донецькій області, і я завжди хотіла поступати в Харків, бо дядя жив у Харкові. І я хотіла поступати в юридичний університет Ярослава Мудрого, і якось він, типу, приїхав до нас, а я була там клас 8 або 9, але я вже тоді, типу, розуміла, що я хочу йти на юридичний. І кажу, я, типу, до вас приїду в Харків і буду жити, типу, в Харкові, бо я хочу в юридичний. На що він мені сказав? Надя, ти Харків не потянеш, тобі там максимум, типу, Маріуполь, бо в тебе ж таке захворювання, ну куди тобі? Ти не витягнеш, ти не витягнеш. І знаєте що? Мені ця історія так сильно запам'яталася, і для мене це була тупо, а я тобі докажу. І знаєте що, в 13-му році я вступила в юридичний в Харків Ярослава Мудрого на бюджет і закінчила його там в 18-му чи в 19-му магістратуру. І коли я приїхала до дяді в гості, ну, типу, там на стіл накривали щось цей, моя тьотя, це його дружина, сказала: да, Надя, ми від тебе, типу, взагалі такого не очікували. Ти приїхала таким гадким утенком, а виросла таким білим лебедем. Та ви що? Слухай, Ну, похвалив, конечно. Да, оце, типу, про родичів. Щоб ви розуміли, які, типу, я люблю своїх родичів, але чесно, інколи вони перегибають палку. І тут важливо, типу, фільтрувати і от виключно для себе розуміти, чого хочете ви, ані не орієнтуватися і не підлаштовуватися під очікування інших. Тільки ви маєте розуміти, для чого ви це хочете робити, на що вам це треба і чи приносить вам це задоволення. Якщо оце так, все, беріть завтра, знімайте штатив, ставте штатив, телефон і знімайте і викладайте. І похер должно бути на всіх. Я вибачаю, що я трішки вже так емоційно включилася. Але це, да, ну, мені здається, це буде класним фільтром для вашого оточення і для вас. Я б ще хотіла дати свою історію, тому що про думку, типу, знайомих людей, тому що я 3 місяці тому назад змінила роботу. І я завжди працювала онлайн, зараз я працюю офлайн в магазині в Празі. І мені було дуже страшно. Ну, по-перше, типу, мені не було страшно розповідати про захворювання. Тобто, якщо там люди помічали, я спокійно розповідала, все нормально, але мені було дуже страшно всім давати свій інстаграм, тому що коли всі почали ближче вже знайомитись, там всі такі, ой, дай свій інстаграм. І мені завжди було так страшно, що як люди відреагують. Там же в мене, типу, фотографії, відео, багато якогось контенту. Навіть якщо я там половину з того поприховувала, все одно, типу, є фотографії, які, ну, прям дуже такі сенситив. І мені було прям дуже так тривожно, як на це відреагують, але в результаті я дала свій інстаграм там одній дівчинці, іншій, третій, і в результаті вони, скоріш за всього, потім все це між собою обговорили, в них був консиліум. І після того на мене підписався майже весь наш колектив. Вони були просто в шоці, що в мене таке захворювання, що я веду про це блог, що в мене є величезна кількість типу інформації про це, тому що в Чехії загалом дуже типу класне, слово забула, що на всіх язиках. Обізнаність, да. Класна обізнаність про больозний підремоліст, тут дуже класна Дебра, вони, типу, дуже прикольні заходи роблять, рекламуються на телебаченні, да, у них, типу, задіяні зірки, актори, всі знають про це захворювання.
І дуже багато типу людей в колективі просто знали про це існування захворювання, але вони не очікували, що вони будуть працювати з людиною з цим захворюванням. І коли, типу, вже там через десь місяць я там прийшла на там одну зміну, і у них була реакція, типу, ну, ми в шокі. Навіть всі мої менеджери, вони так стояли, такі, ну ти сильно не напрягайся там, ти працюй, але, будь ласка, обережно, типу, ми тебе цінуємо, все, ти працюєш хорошо, все добре. Але, типу, будь ласка, там в міру, щоб ти не травмувалася, тому що нам травми на роботі не потрібні. І для мене це було таким приємним здивуванням, тому що я не очікувала такого якогось максимального прийняття від всіх. Я розуміла, що може бути там, не знаю, якийсь хейт, або там мене може хтось просто не сприймати, обходити стороною, але у нас вийшла така реально дуже класна команда, що всі максимально лояльні, всі максимально толерантні, і це було дуже, я аж прям видихнула, тому да. Правда, соромитись нема чого взагалі, тому що це ваш шлях. Ми всі сюди прийшли, якщо знаєте, ну я притримуюсь ідеї того, що якщо у кожного з нас є якась типу своя особливість, своє захворювання, воно нам для чогось дано, і не виключаю того, що воно дано для того, щоб відкрити в інших людях, які нас оточують, свою більш якусь доброту, співчутливість і так далі. Бо цього наразі, мені здається, у соціуму дуже-дуже мало, і от наша така духовна задача, як людей з якимись різними захворюваннями, такими важкими і орфанними, це, напевно, більше сіяти цього добра через інформацію, яку ми можемо передати про наші захворювання, і відкривати в людях співчуття. Тому що це така, ну мені здається, це одна із рішуйних таких сил, яка може дійсно колективно, напевно, впливати на багатьох людей і бути більш добрішими. Да, я погоджуюсь, тому що коли розповідаєш про себе, інші теж починають відкриватись. І от хочете ще коментарі зачитати в чаті. Тут пише Настя: дівчата, я слухаю вас, просто захоплююся. Ви настільки сильні одна для одної, опора та підтримка. Справжній приклад для наслідування. Ваша робота, щирість та відкритість надихає та дає мотивацію. Клас, дякую. І Ірина теж пише, що в мене багато друзів, які ось з моєю активністю в соцмережах, але знайшла багато класних однодумців, які мене підтримують. Тобто, іде такий просіяний баланс, тобто хтось припиняє спілкуватися, а з ким когось навпаки знаходиш. І от також Ірина пише, що від чужих більше розуміння, ніж від рідних. Ну, іноді, да. Іноді дійсно, тому що інколи рідним важко нас зрозуміти, типу, ну бувають різні ситуації. А люди чужі, які там з тобою не живуть 24/7, вони можуть бути більш розуміючими і підтримуючими. Тому да, така У наша. мене тут ще питання до вас. Як взагалі людям розповідати про своє захворювання рідкісне, якщо не в соцмережах, а от коли стикаєшся вживу, як от людині пояснити, тому що, наприклад, про бульозний епідермоліз взагалі там це починається така лекція на 1,5 години, що це зламаний ген, там шкіра тонка, там рани, і може почати дуже довго, і людина все одно не зрозуміє. А як от доносити, можливо, у вас є ваші от, лайфхаки, поради, як це невимушено і правильно розповісти, що от є таке рідкісне захворювання, і це нормально, і я не якийсь там заразний, страшний, зі мною можна спілкуватись, і взагалі як от людям це доносити. Ну, зі свого досвіду, це коли мене, наприклад, вживу запитують про моє захворювання, назва бульозний епідермоліз людям нічого не говорить. Вони чують два ці слова, і в них просто отакі Мозг очі. такий, ну. Але коли їм кажуть шкіра метелика, у них типу одразу асоціація, і вони
багато людей вже десь чули або знають про це захворювання. І навіть в своєму блозі, типу, спочатку я дуже часто казала бульозний підремоліз, а потім я зрозуміла, що люди краще запам'ятовують і асоціюють тебе і це захворювання саме зі шкірою метелика. Хоча я не дуже люблю цю назву, але, типу, вона запам'ятовується людям. І я просто почала частіше казати саме цю назву, тому що вона викликає у людей якесь, не знаю, можливо, вона комусь якось приємніше звучить, або просто на асоціацію, що типу асоціюється з тонкою чутливою шкірою, яка дуже легко травмується. І я завжди в житті просто кажу цю назву. І навіть якщо люди, наприклад, ніколи не чули, ніколи не знали, вони легше запам'ятають шкіру метелика, вони погуглять і почитають, аніж там бульозний підремоліз, типу це дуже важко. І я зазвичай просто, якщо, наприклад, мене запитують, то я поясню, там, я не розповідаю важкими словами, що там є декілька форм, різні поламані гени, бла-бла-бла. Я просто кажу, що це генетичне захворювання, воно передається генетично, що, типу, це переважно проблеми зі шкірою, але може бути проблеми і всередині з іншими органами, і що це впливає там на слух, на зір, на там волосся, нігті і зрощуються кінцівки. І загалом, якщо, наприклад, людина перша про це питає, то їй дуже цікаво, і більшість після того вони реально йдуть, гуглять, читають, і вони вже запам'ятовують про це. Тобто не обов'язково одразу вкидати повністю всю інформацію, як з Так, Вікіпедії, а просто якісь ключові моменти, які трошки наведуть людину і зацікавлять її, щоб вона вже сама далі. погуглила, і Да. почитала, да. Зараз люди, мені здається, коли вони бачать або чують щось таке, вони більше зацікавлені, типу, не знаю, от мені здається, у багатьох більш такий інтерес з'являється, тому що я, в принципі, теж коли кажу, або в мене є прикол, через те, що в мене слуховий апарат в лівому усі, я завжди ходжу, виходить, по праву сторону від людини, або сідаю так, щоб, типу, бути, щоб людина від мене була, виходить, по моїй лівій стороні, а я для неї по праву. І це перше, типу, що кидається в погляд, і я таке кажу, сорі, в мене, типу, бульозний підермоліз або шкіра метелика. І, типу, в мене слуховий апарат. А мені треба, типу, з цієї сторони. А вони такі, типу, да. Я кажу, ну, да, сорі, кажу, от в мене таке захворювання, от воно так впливає, типу, там можу руки показати, типу, щось таке, кажу, захочете погугліть. І все, типу, і люди дійсно потім гуглять, потім, типу, або от в Чехії тут прикол такий, що куди б ти не пішов, ти кажеш, типу, синдром метелика, і вони такі, у вас синдром метелика, ми такі, да. І все, тут просто знають всі, типу, всі державні установи, всі якісь, типу, лікарі. І, ми частіше по державним установам, типу, ходимо, то вони, коли їм кажуть, що в тебе бульозний епідермоліз, вони такі, да. Типу, зараз все зробимо. Зараз все зробимо, все нормально. І я цей лайфхак вкусила, коли я хворіла в листопаді, в мене було цей запалення легень, і я довго не могла наважитися подзвонити у швидку. І коли я подзвонила у швидку, і я їй одразу кажу, що в мене таке-то захворювання, все, людина міняється в голосі, їй вже пофіг, що я там з акцентом говорю. Вона задає свої питання, і через 10 хвилин машина швидкої вже була під домом, і мене увезли. Тобто в Чехії тут, мені здається, трішки простіше, коротше, з цим. Я погоджуюсь, от навіть в Україні там потрібно, основна частина це займатися захистом прав, займатися ліками, відстоюванням, забезпечення, але також дуже важливо, щоб на гідному рівні була ось ця інформаційна робота, просвітлення, обізнаність, щоб основні організації благодійні, і спілка, і Дебра, і інші, займатися обізнаністю через медіа і також просувати, бо якщо ти нам щось намагаєшся робити одне, там адвокація або якісь навчальні вебінари, то воно не буде працювати без інформаційної кампанії, без обізнаності. Воно ж все це одна складова
Ну, тому да, я погоджуюсь. Особливо з розвитком соцмереж і різних типу ЗМІ і так далі. Да, це прям дійсно має бути комплексна робота, і чим більше про це будуть говорити, тим люди будуть простіше це сприймати. І для наступних якихось, знаєш, типу там поколінь або дітей, які будуть народжуватися, це буде спрощувати, типу, в якійсь мірі Так, життя. так. Хочу сказати, що якщо хтось хоче також задати питання вголос, ви можете отак підняти ручку через емоут в Zoom і дамо можливість вам вголос це запитати. Юлія Беребенець пише, це як з моїм захворюванням, мене часто плутають з алкоголіком через цироз шкіри. Ну, недостатній рівень обізнаності і вже такі випадки. От, е, Люди схильні собі щось додумати, типу, напридумувати, замість того, щоб там підійти запитати, або, не знаю, якось просто, типу, ну, у нас люди, мені здається, ще отак можуть типу, на тебе там вилупитися і дивитися, і це неприємно, тому що знову ж таки відсутня оця культура, типу, спілкування і поводження з людьми з інвалідністю, якщо, типу, це виражено і. А може бути або схоже з чимось, да, як в Юліному випадку, або ж, типу, щось значно, типу, в плані, я маю на увазі, що це, типу, значно виражено, і це помітно, і люди в нас не вміють, типу, вони не вміють приховати свого здивування, якщо там це в метро, або, типу, в типу, автобусі, не знаю, в соціальних якихось установах. І це інколи, да, викликає таке от непорозуміння, напевно. І ти себе починаєш некомфортно відчувати, ти там щось можеш собі надумувати, і це погано, да, і от якраз, типу, це мотивація для всіх нас тут працювати над цим для того, щоб доносити хоча б через соцмережі, що це не щось страшне, і ми, не знаю, там не алкоголіки, і не знаю, і ще хтось, це просто от є такий вид захворювання. Теж коментар на цю тему, що да, в мене, звичайно, не таке захворювання, як у вас, але в нашому місті вже стикнулося з необізнаністю лікарів в державних лікарнях, і тому тепер частіше приходиться звертатись до частних лікарень. Але хочу сказати, що це теж і від нас залежить, наскільки ми ділимося інформацією і розповідаємо про своє захворювання, бо якщо будемо ну, так, закриватись, це, звісно, ну, справа кожного, але чим менше ми інформуємо, тим більше шансів ще далі стикатись і в інших сферах з цією необізнаністю. То і важливо також самому бути готовим морально через такі стереотипи пробиратись і все одно доносити інформацію, бо це може допомогти потім іншим, хто прийде вже після вас, хто вже буде звертатись по допомогу, і це значно може полегшити їм життя. 100% погоджуюся. І я бачив, Юля піднімала руку. Юля? Що? Ну, в мене питань до дівчат немає. Я хотіла додати, що, на жаль, все починається з дитинства. І те, що я знаю на своєму досвіді, що з самого початку інвалідність це соромно, а потім іде в школі. Та я також хвора, у мене там почки хворі, серце, і коли ти потім з роками розумієш, ну, добре, в тебе хронічне захворювання, а в мене рідкісне, і це зовсім різні сторони медалі. І люди не завжди розуміють тебе, і вони не можуть співставити одне до іншого. І, ну, в Чехії, я в Німеччині, я бачу тут багато людей, які приїхали з України і кажуть, ой, у мене друга група інвалідності в Україні, мені мають тут дати 100%, бо я дуже хворий. А система оцінювання різна, і коли мені дали, до речі, 50%, а це від 100 не дуже багато, хоча важким рахується. А тим людям дають 30, наприклад, і це вже легке захворювання. І вони дивуються, у мене ж стільки діагнозів. Але європейська система оцінювання
вона відрізняється від української тим, що в нас оцінюють захворювання, а в них оцінюють, як це впливає на твоє життя. І я вважаю, що це більш доречніше, бо хвороби бувають різні, і є діагнози, при яких люди себе нормально почувають, а є діагнози, коли людина не може нормально себе почувати, або почуває не завжди себе нормально, тому якось так. Да, до речі, це те, що ми стикнулися з Машою. Тут ми теж недавно приходили. В Чехії неможливо підтвердити інвалідність, і ми з цим боремося поки що. Це мій челендж на 26-й рік. Якщо я за рік нічого не досягну і не доб'юся, тут я не знаю, що ми будемо робити далі. Але в Чехії теж до нас приходили, типу, робили оцінку стану. І, коротше, ми не задоволені цією оцінкою, тому що тут не враховується те, що на момент, коли до тебе приходить комісія, типу, ти можеш там виглядати нормально, ходити, готувати сам, різати собі салат сам і ходити на роботу, але не враховують стан цього загострення. От, і тут, типу, це робилося, коротше, ця оцінка тут робилась виключно для українців, які отримують гуманітарну допомогу. Тобто людям присвоїли там ступінь інвалідності, і вони тепер, звісно, втрачають теж, типу, свої виплати, типу, які вони могли отримувати гуманітарні, але в той же час багато хто дійсно, типу, незадоволений цією оцінкою, тому що не враховують, коротше, різні аспекти життя в плані того, коли є загострення і коли немає, коротше. І тут трішки, ну, в цьому трішки складно, але я розумію, про що ти. Я розумію ще, що хотіла додати до цього, що мені ще здається, що у нас в українських людей є таке, типу, кому хуже. Ну, типу, що типу, посорівнуватися, кому, типу, хуже, типу, може бути, це таке щось всередині, це так само, як і, не знаю, там, доказувати, хто більше, не знаю, там, від чогось страждає і так далі. Ну, коротше, це виключно моя така думка, але... Ну, ось дивися, тут же ж є можливість подати на апеляцію. І я знаю ситуацію, коли, мені важко ходити, я не їжджу на велосипеді з міркувань безпеки, ну і плюс я боюсь на ньому їздити останні роки. А ця людина, яка подавала на апеляцію переді мною, вона прекрасно їздить на велосипеді. Так, ходить повільно з паличкою, але ходить, також, в принципі. І факт в тому, що він подав на апеляцію, і лікар написав, що він перебільшує свій стан. Що йому насправді краще, чим він описує, бо наші люди думають, чим більше відсоток інвалідності вони отримують тут, тим більше пільг. Але є нюанс, що тут є пільги для працюючих людей. Тут навіть 100% інвалідністю можна працювати. Вау, це... Тобі першу руку подали і все, ти не можеш працювати. Тобі заборонено, ти сиди вдома і нічого не роби. Тут насправді все робиться, щоб людина могла піти, даються пільги, пенсії немає такої. І люди думають, а скільки мені будуть платити? Перше питання, бо в нас були уроки по оформленню, скільки мені будуть платити? І коли чують нічого, такі, а на що мені оформляти? При цьому вони ображаються, коли їм дали мало. Наш народ, він хоче отримати більше вигоди. Я не скажу, що я не така, я теж хочу собі вигоду, але я планую працювати, і мені треба це для того, щоб там свої плюшки з податками були. І я ж кажу, є такі люди, на жаль. Просто вони думають, що це буде як в Україні. Я прийду, скажу, що мені дуже погано, в мене всюди діагноз, і мені повірять. А тут лікарі, вони довіряють фактам, і вони довіряють лікарям. І у вашому випадку до вас приходили додому, а тут приходять додому тільки якщо оцінити ступінь, чи потрібен догляд, чи ні. Вони дають це все. І коли сама інвалідність, ти просто надсилаєш виписки, все. Тобто, Да, і справді є таке.
Дякую, Юля, за коментар. Вже ми годину спілкуємося вже, і дівчата, напевно, трохи втомились, і вже люди потихеньку розходяться, але в мене є ще останнє запитання до вас. Марія казала, що отримувала натхнення, підтримку, дивлячись, переглядаючи іноземних блогерів, якийсь їх контент. Я хочу до вас таке питання: в чому ви знаходите натхнення і підтримку, можливо, також і, звісно, і одна в одній, і в людях навколо, в коментарях підписників, що вас підтримує, надихає і дає мотивацію рухатись далі вперед. Не знаю, чесно, напевно, ну, коротше, зараз буде по-жорсткому. Давай. По Вже життю. Що, гроші, мене мотивують гроші. Як би це ужасно не звучало. Але коли я ходжу на роботу, типу, давай так, через те, що ми в еміграції, в вимушеній еміграції, це дуже складно. Я думаю, всі, хто, типу, живе за кордоном, вони зрозуміють. І оскільки ми з Машею є тільки одна у одної, чесно, ці 4 роки, що ми отут живемо, це типу, от кожен день це тупо челендж. І ти маєш для себе обирати, типу, що ти хочеш і як ти хочеш сьогодні провести цей день. І, звісно, типу, в мене не завжди була ця робота, де я зараз працюю в офісі. Я, до речі, працюю у розробників Сталкера. Я не знаю, якщо комусь це цікаво. офігеть, да, цікаво, круто. Але, типу, я працюю асистентом в GSC Game World. Якось, да, так склалось. Робота дуже виснажлива, правда, дуже сильно виснажлива. Вони мене інколи тероризують, але що? Це мені дає хорошу зарплату і можливість жити і забезпечити собі самостійно життя. Це дуже складно в плані того, що ти маєш це витримувати, тому що я працюю майже, ну, типу, в мене буває таке, що мені можуть 12 ночі подзвонити і сказати, щось там питаннячка, типу, є. Або ми в 10 вечора переписуємося. Але, типу, кожен раз, коли там я можу заплатити сама за свою квартиру, я можу купити собі новий одяг, кудись піти. На все не вистачає, все одно цих грошей не вистачає, тому що житло в Празі дуже дороге. Але тим не менш, оце розуміння того, що я маю цю можливість, типу, жити життя і самостійно, типу, заробляти гроші, самостійно жити, типу, в Європі і при цьому там створювати якийсь контент, класно там вдягатися, кудись піти, вчити мову, кудись поїхати, оплатити собі психолога. Боже, в мене психолог раз на 2 тижні. Я завтрашнього дня чекаю просто отак от. Бо, типу, от мене мотивує те, що, типу, я можу це зараз, і моє, типу, мій стан, він дозволяє мені це робити, і я вдячна, тому що не завжди так було. Якщо, Максим, ти пам'ятаєш, коли ми приїхали з Британії, повернулися, да, типу, ці півроку, типу, які я просто лежала пластом, тому що в мене було загострення. Ну, типу, в мене були суїцидальні думки. Типу, тобто, це такий, знаєш, типу, двосторонній баланс в житті, коли і буває все хорошо, і буває все дуже погано. І ти маєш між цим балансувати. Тому да, мене, типу, от надихає, напевно, моя спроможність наразі і те, що, типу, стан дозволяє відчувати себе так, як зараз я себе відчуваю, як я можу проявлятися, не дивлячись на те, що є багато, типу, якихось імміграційних питань, типу, чи залишатися нам в Чехії, чи кудись їхати знову, тому що, ну, типу, візи закінчуються, і що робити далі, ти не знаєш. Звісно, мене ще надихає дуже сильно, коли я там бачу відклик в інших людях на мої якісь, типу, відео, слова і так далі. Якась рутина теж, в принципі, надихає. Просто, типу, інколи навіть ти там, не знаю, бачиш, як у когось щось виходить, типу, і ти такий, да, давай, чоловічок, давай, типу, все вийде. Це теж класно, і це важливо помічати, типу, навіть в такі стани, типу, коли ти тим замучений прийшов з роботи, тобі нічого не хочеться, і ти просто лежиш і скролиш ленту, все одно потрібно вміти помічати, що дивись,
в мене є, типу, ліжко, в якому я лежу, в мене красива лампочка тут стоїть, а тут нова свічечка, яка приїхала з України, а тут теплий чайочок, типу, я покупалась, помилась, повечеряла, от, все класно, типу. Я, типу, молодець. От мене надихають такі, от, це тупо банальні речі, типу, ну і плюс те, що я сказала попередньо, але все одно, типу, я кожен там, в мене є свій блокнотик, і я кожен ранок стараюся сюди щось записувати, і от пишу, типу, вдячність за те, що от є тупо банальні якісь штуки. Є, типу, перев'язки, є сестра рядом, є робота, є гроші, за які я можу заплатити все, що, типу, я можу на даний момент дозволити. Є якісь друзі, є якісь походи туди-сюди, і це дійсно, типу, і створює, напевно, наше життя, і воно і складається з таких якихось незначних і маленьких штук, але інколи, типу, це важко помітити. І от тут треба вміти тренувати свій мозок, типу, концентруватися на чомусь інколи хорошому. Я погоджуюсь, от сам коли от, жив, знаходився в Києві, то наскільки легше було долати певні критичні моменти, коли розумієш, що в тебе є можливість от просто самостійно, наприклад, взяти таксі, ну, мені в громадському важче пересуватися, там якісь таксі беру, виїхати і просто зайти в кафешку, там взяти собі якийсь там бургер, там щось таке, просто посидіти для себе, морально відпочити, і це настільки дає можливість перезавантажити думки і вже далі рухатись, що це реально ніби проста річ для когось абсолютно легка буденна, а для мене це реально була необхідність, щоб це можна було зробити і так відволіктись. Я І погоджуюсь. підтримати себе таким чином. Да, це, типу, прям, це дійсно класна працююча штука. Марія, можливо, ти щось додаш? Трошки Ой, коротко. ну, така говорила. Ну, блін, у мене насправді мотивація залежить від певного періоду життя. Якщо раніше там в мене була одна мотивація, то, наприклад, зараз це, напевно, люди, які, коли я працюю в магазині, і кожного дня, там, коли в мене зміни заходять, все одно бувають українці, і деякі мене часто впізнають, і вони так дуже типу емоційно яскраво реагують на те, що вони мене бачать і зустрічають. І напевно зараз мене це мотивує в тому плані, що я вже дуже довгий час не вела блог. Зараз в мене лише там інстаграм і тільки якісь короткі англомовні відео. І типу, кожного разу, коли до мене хтось підходить, мені там каже дуже багато приємних слів і дуже радий мене бачити. І, напевно, це така накопичувальна мотивація, яку я поки що так збираю для того, щоб з часом знову повернутися в блог українською, почати більше про це знімати, про захворювання, знову про своє життя. От, ну да, напевно, зараз конкретно ці ситуації, тому що вони трапляються майже кожного дня, коли я виходжу на роботу, і це дуже приємно. Та, а ще, знаєш, я додам, бо згадала декілька історій, і, можливо, це буде теж для когось крута штука, тому що, якщо ти пам'ятаєш, я декілька разів їздила в пологовий будинок, коли в Харкові народилася Да-да-да. дівчинка. Різні дівчинки, і ми досі спілкуємося з дівчатами. Потім ми тут же ж в Чехії працювали 3 роки нянечкою, теж в чеській родині, у яких дівчинка з таким же самим захворюванням, як у нас. І коли я прийшла на цю роботу, є одна дівчинка, вона в Португалії живе, і в неї теж народилася дитинка, хлопчик там 2 роки назад, да, здається. Да. І ми з нею переписувалися, типу, вона нам там писала, або знайшла нас через Інстаграм, типу, писала, консультувалась. Ну, і ми з усіма, в принципі, спілкуємося. І коли я, типу, прийшла на цю свою роботу рік назад,
І щось там почала виставляти якісь сторі, що от в мене робота з'явилась, вона пише: а ти де влаштувалася? Я кажу, я, типу, та українці наші там відеоігри роблять. А вона така каже: а в мене взагалі там брат працює. Ох, Я кажу, в сенсі, типу, в тебе там брат працює. Вона каже, ну, такий-то, такий-то, а він тупо отак напроти мене сидить, понімаєш, наїскосоті. І я розумію, світ о, настільки тісний, типу, насправді, якщо підітожити, оці всі, типу, історії, що люди нас там знаходили, писали, з кимось ми спілкувались, потім виявилось, що типу там знайомі, типу знайомих і так далі. Це настільки от така соціальна якась мережа, яка дає можливості для спілкування і для підтримки один одного. І це працює на наступні покоління. І, типу, чим більше люди з різними захворюваннями, особливо орфанами, будуть проявлятися, тим самим, от що я просто пам'ятаю, коли наша чеська родина, в якій ми працювали, і вони не могли знайти нянь в Чехії, тому що ніхто не хотів працювати з їхньою дитиною. І тут почалась війна, приїхали, ми зустрілися, і вони нам такі. Хотите няней побыть? Роботу нянями хочете? І о, ми такі, звісно, хочемо. І вони нам платили реально нормальні гроші, і в якийсь один день вона нам сказала, знаєте, ви як вона сказала, що типу, ви як нам вас як будто сам Боженька типу послав, тому що не могли знайти нянь, хто б погодився типу працювати з їхньою дитиною. І тут все так склалося. І це оця от класна штука, коли твій досвід може комусь допомагати. Це от прям важливо, мені здається, усвідомити на рівні, не знаю, десь отут і отут, що так, важко і складно жити з різними орфанними захворюваннями, але ви своїм прикладом можете допомагати іншим людям в прийнятті, в принципі, типу, цього стану, цього захворювання, і в першу чергу батькам, у яких народжуються діти з такими захворюваннями, бути прикладом, що от життя можливе, тому що частіше люди розочаровуються одразу. Але медицина прогресує, є багато класних штук, там в ті ж мепелекси наші, да? Типу, раніше цього не було. Зараз це набагато класно полегшує життя. І коли ти тренуєшся і відкрито це показуючись, не боячись осудження, ти допомагаєш іншим сім'ям, які теж мають подібні якісь типу захворювання, розуміти, що у їх дітей є майбутнє. да, да, я погоджуюсь, це реально дуже, дуже важливо. І я вам дуже дякую за цей зустріч, за цю розмову, за цей вебінар, спілкування. Це було реально дуже корисно, круто. І Ірина пише, дякую за досвід, ви круті. Це 100%. Правда, не здавайтеся і продовжуйте робити те, що ви робите, і навіть більше, типу, можна робити. Тому Да. що, да, я тобі теж вдячна, що ти написав і запросив, я кайфанула і отримала якийсь, знаєш, типу, новий заряд. Мені от цього не вистачало, нову мотивацію, до речі, я прям відчуваю, да, це. Да, це взаємно, і в чаті люди, я теж впевнений, отримали неабиякий заряд. І Марія, чекаємо камбек в блогінг новий. І Надя, чекаю інсайт по DLC Stalker 2, будь ласка, особисті, дуже, дуже потрібно. От, дуже вам дякую за класну зустріч. Буде також запис для тих, хто пропустив. Я обов'язково змонтую і найближчим часом опублікую на Ютубі. І зможуть люди переглянути з нашої спільноти, хто пропустив. Тому всім дякую, хто був онлайн. Дякую вам, дівчата. Було реально Дякуємо за дуже круто. запрошення, дуже круто було.